Нові дерева висаджують на зеленій зоні бульвару Данила Галицького. 10 катальп посадили на місці раніше зрізаних тут дерев. Ті були аварійними, розповідають у міському управлінні ЖКГ. Було попередньо видалено, відповідно до дозвільних документів, 5 сухостійних ялин. І з метою відновлення екологічного балансу цієї території, а також забезпечення додаткового озеленення, заплановано було висадження, і сьогодні виконуються ці роботи, з висадження 10 катальп. Ці дерева непримхливі і швидко ростуть у нашому середовищі, додала фахівчиня. Тож вирішили посадити тут саме їх. Тим паче отримали чимало звернень від тернополян після того, як звідси зникли старі дерева. Мешканці дуже активно в нас реагують на видалення дерев, і ми, звичайно, що пояснювали їм, що ці дерева були сухими. Є відповідне доручення міського голови на всіх територіях. Це і території, наприклад, закладів, чи освіти, чи культури, чи суб'єкти господарювання. Всюди, де видаляються дерева, має бути компенсаційне висадження. А місцеві жителі дійсно переживають. Не хотіли б, щоб на місці зрубаних дерев з'явилися мафи. Тож кажуть, добре, що тут висадили катальпи. Але загалом люди за збереження зелених насаджень у місті. Та давно пора вже все це, щоб будки не ставили, то вічно торгові будки. Дивіться, яке там на краю. Бачите, яке старе дерево. А так молоді підростуть і буде гарно, мені подобається. Ну, якщо висадили, ти думаєш, що допоможе? Інакше би не садили. Якби тут щось планували будувати, то не садили би. Ми живемо тут недалеко, нам, щоб зробити таку доріжку, сказали зрізати дерево. А в нас можна зробити і з деревами дорогу. Зараз же ж машини їздять, і пожежна приїжджала, і сміттєва машина приїжджала. Всі машини зараз приїжджають, то на що дерева зрізувати? Ще один плюс – листя катальп поглинає значну загазованість повітря і виділяє багато кисню. Тому висадження таких дерев уздовж доріг широко практикується. На сьогодні квітучі катальпи добре прижилися у трьох міських парках та на прибудинкових територіях.